Ну, я думаю, що тут є люди, які читали мої деякі твори і, можливо, статтю «Цивілізаційний вибір України». Я там обґрунтовую ідею, що Україна має розвиватися на своїй власній ідейній історичній основі, і не треба нам гнути шию ні перед Москвою, ні перед Заходом. Ні там немає раю, взагалі раю немає на землі, але на Україні рай можна збудувати, бо нам Господь Бог дав найкращий клапоть земної поверхні. Все в нас є, у нас ми тільки в результаті окупації, в житті під окупаціями ми втратили здібність самі собою керувати. От треба повернути собі мистецтво, керівництво величезної території, величезної кількості людей, і тоді можна зробити свою цивілізацію. Це перспективна моя точка зору. Що стосується ближчого періоду, то поки Москва має атомну зброю і вона все-таки є сильна, то Україні вигідно було б вступити і в Євросоюз, і в НАТО. І причому я більше хотів би швидше в НАТО, ніж у Євросоюз.